Горіло напередодні на найбільшому в Україні заводі автомобільних покришок у Білій Церкві. Це на Київщині. 4 людини постраждали, у 2 із них тяжкі опіки. За попередніми даними, вибухнула ємність із займистою речовиною. Пожежа охопила склади з гумовими виробами. На гасіння полум'я знадобилося кілька годин. Медики попередили про загрозу хімічного отруєння працівників та рятувальників, адже на підприємстві активно використовують фосфор. Лікарі вже отримали кілька скарг на запаморочення та нудоту.